художник Петро Лебединець з України. Я закінчив Київську академію мистецтв і зараз працюю в абстрактному стилі. Сьогодні у нас виставка. Це така видатна подія для кожного художника України, бо виставка – це взагалі якийсь етап в житті, в творчому житті. І він дуже важливий, бо кожен художник може подивитись на себе з будь-якої точки зору і побачити те, що він писав, що він напрацював на пленері. Пленер – це для кожного художника дуже цікава річ, тому що збираються художники, пишуть разом, спілкуються, відпочивають. Це такий процес творчий. Він не тільки це праця, але спілкування, там, якісь екскурсії. Тобто все дуже цікаво і ми дуже вдячні. Хочемо поблагодарити наших організаторів, які зробили нам цей пленер. Це ось пані Тетяна Павлюк, яка надала нам чудове місце для роботи, для спілкування, поруч з морем. А море – це спілкування з природою. Це дуже важливо для художника, щоб він повноцінно працював. А також треба поблагодарити галеристку зі Львова Галину Тридзалінь, яка представляє галерею «Арт-салон Велес». Вони дуже нами опікуються, все робили так, щоб ми повноцінно працювали, повноцінно і з задоволенням. І ця виставка є показник того, про що художник думає, як він сприймає дійсність. Бо дійсність – це одне, а все, що художник пише на холстах, це все його суб'єктивний світ, який він через художні засоби, через колір, через пластику живописну, через якісь емоції свої, він передає світ, але в іншому стані. Це через метафори, через образний якийсь ряд. Тобто сьогодні таке свято завжди, кожна виставка завжди свято. Це, що сьогодні відбувається, це такий вектор між країнами, вектор між людьми, між художниками, між людьми, які люблять і цінують мистецтво. І дякуючи нам, нашим спонсорам, нашим організаторам, які подарували нам таке свято, і ми зробили цю виставку. Велика подяка нашим організаторам.